1 мільярд євро валютних надходжень очікує НБУ від футбольного чемпіонату Євро та підвищених планів з приватизації. Дефіцит поточного рахунку платіжного балансу все одно буде. Та головне – не більше за торішній. За оцінками регулятора, виторгуємо у мінус на 11-13 мільярдів. Оптимізм Нацбанк пояснює стиханням пристрастей щодо Греції, спаданням негативних очікувань інвесторів, а відтак розраховує на збереження попиту на український експорт. Два тижні тому керівник НБУ взагалі висловив припущення, що загальний платіжний баланс буде врівноваженим, а можливо навіть профіцитним. До того ж, попереду євро. У нас є прогнози, безумовно, в цих прогнозах врахована і євро. За нашими прогнозами це дасть нам до мільярду доларів додаткових надходжень. Тобто це позитивно скажеться, позитивно вплине на наш платіжний баланс.